свідомості, що святой Никодим Святогорець уже тогда опроверг ложне учення о папській власті константинопольських патріархів. Значить, тяга константинопольських патріархів до папської власти тянеться іздавна? А й так, іменно іздавна, як у нас святий Олексій Кабалюк возглавив духовно-національне возрождення русинов карпатських, так один із греків, із лідерів греків Колівадів, святий Никодим Святогорець, повів народ на защиту віри і народа. Це він написав канонічний зборник «Педаліон», котрому ссылку на канони церкви уже тоді опроверг ложне учення у папській власті константинопольських патріархів. Там воно вже зарождалося. Як видиме, ото було актуально тоді, ото вип'ячилося, уви, актуально і дениська, і не лише вип'ячилося, но й привело до розкола православ'я в Україні. Жаль, що замість єдинства віри Константинополь практикує буйне розділення і буйні розколи.